18 випадків укусів змій зафіксували на Закарпатті з початку року, повідомили на сторінці Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги у Фейсбуці. Зустріти непроханого гостя можна будь-де – біля річки, у місцях відпочинку, у парку чи навіть вдома, на городі. Будь-де – на природі, на річці, на рибалці, навіть в парку. На теренах Закарпаття водиться 5 видів змій, серед яких є одна отруйна. Відомо, що укус супроводжується рядом ознак, які є характерними для анафілактичного шоку. В місці укуса є специфічні дві такі крапки, які свідчать про те, що зуби проникли в м'які тканини, пробили шкіру, проникли в м'які тканини. Як правило, якщо це є укус отруйної змії, то місце набрякає. Місце укусу набрякає, воно стає червоним з переходом у синій колір. Порушується рухова функція, якщо це кінцівка, то важко згинати руку. І можуть навіть проявитися прояви алергічної реакції. Як правило, вони є у таких хворих, вони є і проявляються навіть тим, що може бути прискорене серцебиття, слюнотеча, важкість дихання, набрякає язик, тобто є всі прояви анафілактичного шоку. Хоча укус гадюки для дорослої людини, як правило, не смертельний, однак нейротоксини, що є в отруті, діють на серцево-судинну систему і викликають цілий ряд симптомів, серед яких біль, набряк, локальний некроз, падіння тиску, запалення лімфатичних судин та вузлів, падіння тиску та підвищення пульсу. У важких випадках можливий розвиток серцевої недостатності, попереджають лікарі. У всіх випадках потрібно звертатися до лікаря для того, щоб надали кваліфіковану медичну допомогу в разі укусу. Ні в якому випадку не варто займатися самолікуванням, тому що наслідки вони можуть бути дуже печальними. Як правило, вони такими і є, якщо це укус отруйної змії у дітей, у осіб похилого віку, а також у людей з зниженим імунітетом. Тобто це є ті групи ризику, які найбільш вразливі для укусу змії. Якщо ж транспортування до лікарні вимагає певного часу, постраждалому необхідно надати домедичну допомогу. Домедична допомога заключається в тому, що необхідно звільнити місце укусу від прикрас, звільнити від одягу, потім промити місце рани антисептиком і накласти стерильну вмарливу пов'язку. Та є речі, яких при укусі категорично не варто робити. Ні в якому випадку не можна припікати, надрізати, вживати алкоголь або змачувати місце чимось іншим, окрім як антисептик. То що ж робити, якщо прикрий випадок таки трапився? Жгут, мабуть, треба накласти і зателефонувати до скорої. Спочатку уколити якісь обезболюючі, потім поїхати в лікарню. Якщо ти замітив змію, то треба, напевно, відійти від неї. А якщо відкусило, то я думаю, що якщо в неї є яд, то краще його відсосати. Лікарі, в свою чергу, закликають не займатися подібним самолікуванням, а звертатися за кваліфікованою допомогою. Варто зазначити, що з моменту укусу до моменту клінічних проявів симптомів проходить від 20 до 40 хвилин. Я б хотів додати, що необхідно берегти себе, особливо зараз, в той час, коли багато людей виходять десь на якісь водойми відпочивати, де є висока трава, тобто треба за тим дуже дивитися. Змії, вони, як правило, вони не є агресивними до людей. Але тим не менше вони можуть укусити, якщо вони бачать небезпеку для себе. Якщо ви навіть банально наступили на неї, її відповідь у вигляді укусу – це буде її захисна реакція. Тож будьте обережними і пам'ятайте, що змії – це частина живої природи. Їх активність час від часу підвищується. Тому в цей період варто бути обачними під час прогулянок.